Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.ua». Сьогодні ми розглянемо автомобільний АГМ-акумулятор від компанії Bosch, модель S5A110. Ємністю 80 ампер-годин, пусковий струм 800 ампер, напруга 12 вольт. Цей у нас іде європеєць, тому як клеми йдуть в рівень з верхньою кришкою. Акумулятор не обслуговуємий, вироблений в Німеччині. В даному випадку у нас з правим плюсом. Як визначається полярність? Повертається акумулятор ближче клемами до себе. І з якої сторони плюс, то у нас є з правим або з лівим плюсом. Розміри даного акумулятора. Довжина 315 мм, ширина 175 мм і висота 190 мм. Також не забуваємо, що у нас на постійній основі проходить акція. Можна здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.